Прості зображення з глибоким сенсом. В Запоріжжі відкрилась чергова виставка плакатів воєнного часу. Вже не перший місяць на фасаді міського туристичного інформаційного центру розміщують приклади сучасного мистецтва, даючи змогу художникам з різних міст продемонструвати свої роботи. На цей раз – робота від харківського майстра. В Запоріжжі відкрилась 9-та за ліком виставка в рамках проєкту «Плакати воєнного часу». На цей раз презентовані роботи харків'янина Нікіти Тітова. Концепт виставки – це начебто щоденник автора, який він почав вести з 2013 року, з грудня, коли відбувався Майдан у Києві. І це його такі, знаєте, зарисовки на тему відзеркалення подій, які відбуваються в Україні та у всьому світі. І це він таким простим способом намагається донести до глядача свої емоції та враження. Як правило, плакати створюються на злобу дня. Та організатори виставки вважають, що роботи Нікіти Тітова не втратять своєї актуальності і після перемоги. За цими плакатами взагалі можна буде відслідити, як спочатку з 24 лютого, спочатку повномасштабного вторгнення Росії, ворога, на нашу територію, як ми ставали міцнішими, як ми йшли до цієї перемоги, як ми її жадали і як ми її отримали. Плакатний стиль лаконічний, зрозумілий глядачам. Тож у творчості харківського художника чимало поціновувачів в Запоріжжі. Дуже подобаються його плакати. Я просто, мабуть, познайомилась з цим художником, ну, може, пару років останніх. Вони дуже такі от локальні, чіткі, знаєте, прямо думка, мені здається, тим паче зараз українців, він прям чітко її транслює через такі прості зображення, і це дуже підкупає. Прям мені дуже подобається його робота. Який найбільше вразив вас плакат на цій виставці на сьогоднішній? Мабуть, плакат, де ми бачимо олені, бачимо санчата, бо наближається свята, наближається Новий рік, Різдво. Ось ці санчата, вони найбільш так символізують зараз надію. Так, так. Мабуть, найбільше до глибини душі ти розумієш, що оці вибухи, так, хочеться чути вибухи салютів, так, а ніяк не вибухи, які несуть тільки смерть. Так що віримо у мир. Хоч запеклих не почув. Не почув, да. Це вразу. Дійсності у нас не запечу. Ми їх запечемо так, що вони не будуть знати, куди бігти і де ховатися від нас. Вже традиційно плакати будуть розміщені на фасаді будівлі на проспекті Соборному і на інформаційних бордах в районах міста.